що тут почав моржувати, за собою ногу совав, сідалічний нерв був зажатий, там, з позвоночником проблеми. 2 роки проходив, проморжував. Як молодий став, і не треба ні лікарів, і нікого. В 67-му році влітку тато вивіз на Дністер, лишив маму з бабусею на березі, а мене кинув у воду. Скільки років було тоді вам? Мені ще повного року не було. Купаюся рік і пару місяців. Зимою, в основному, влітку. Не дуже. Ви знаєте, кожного разу сама себе перемагаю. Просто класно на душі. Спільний проєкт з Рівненської області з італійським лікарем П'єтро Армані. Ми їздили на екскурсію, показували наші краєвиди, показували наші чудові чарівні і святі місця. І ми, повертаючися з Острозької академії, заїхали на джерело Святого Миколая. На вулиці був сніг, джерело не замерзає. Ми хотіли попити священої хорошої води. Я окунувся. Було дуже цікаво дивитися на наших гостей. Вони спочатку пішли в машину, оділися, потім пішли фотографувати, потім знову одягнути. Їм було дуже холодно. Якщо ви дозволите в черговий раз похвалитися, ці знімки є навіть в одній з італійських газет. Я з коментарями, що на Україні нічого не бояться. Я знову ж таки кажу, вони не говорили зі мною, поки ми не приїхали в Рівне, не попили чаю. Мені тоді запропонували, бо вони вважають, що в них ліпші ліки, можливо, мені треба антибіотики буде чи ще ж. На другий день ми зустрілися, вони здивовані були, що я прийшов. Місяць назад заїхав. Тобто почав ниряти, да, нормально все, кожен день холодний душ. Тобто нормально себе чувствую після водички. Тобто раджу всім. Нічого страшного в цьому нема. Просто роздітися, нирнути і вилізти і все. І потім як на світ народився. Благодать на столі. Чуваєш кучу енергії. Мені 71 рік. Дочка в мене родилась в 80-му році, я почав моржуватись 80-го року, вже моржуюсь 38 років. Відчуваю себе дуже добре, не болію. І всім желаю, щоб менше ходити по лікарням, а то краще прийти сюди, позаніматися, скупатися і бути бадьорим. Чи бувають у мене простудні захворювання? Може і коли бувають, коли там ходять ГРВІ. Ну буквально день-два і все, я вже обратно чувствую себе бадьорим, але я йду в воду. І вода мене лікує. Пішов зразу і почав купатися. Через 10 днів я зрозумів, коли я став, що перша думка, коли я сьогодні покупаюся, це значить вода – це моя стихія. Це дуже великий заряд енергії, дозволяє гарно проснутися і цілий день працювати. О, здоров'я – це дуже окрема теорія, ми тільки з вами розмовляли. Теорія професора Заломанова, Олександра Соломоновича, який казав, що всі хвороби від застою в капілярах. Тому ми розганяємо кров, так само як сауна. Це такий самий метод, що дозволяє прочищати, тонізує м'язевий шар судин. Всі органи, не тільки шкіра, але всі органи просипаються, всі органи заряджаються енергією, всі органи насичуються кров'ю, киснем. І тому є причудовий заряд і настрій для праці. Я вважаю, що потрібно повністю
пірнути в полонку з головою. Тому що тут є кілька, як і фізичних факторів впливу на судинне русло, так само і на великі м'язи, які будуть розслабляти, знімати навантаження з м'язів шиї, голови, а також і мімічних м'язів обличчя, які також потрібно загартовувати, потрібно тренувати і потрібно зберігати в комфорт, потрібно зберігати як можна найдовше молодою, здоровою шкіру обличчя, також і голови. Нічого страшного в цьому нема. Просто роздітися, нирнути і вилізти і все. І потім як на світ народився. Благодать на тебе.